А, давай, я в тебя верю. Да. А, нельзя же после ничего говорить. Ой-ой-ой. У Петанг перемагає та команда, яка першою набирає 13 очок. А щоб їх отримати, треба кинути кулі якомога ближче до кошонету – маленької яскравої кульки. В перекладі з французької – кошонет поросятко. Чия команда кидає більш влучно, наближується до перемоги. Два очка. Белий. Ура! Два. У вас два. Собираємо шари, переход ходу. Більш спритні гравці починають відбивати снаряди супротивника подалі від центральної мітки, а то й навіть сам кошонет від куль опонентів. Так народжується тактика і приходить азарт. Ой, очень здорово. Только надо понять, там, как считать, как всякие там особенности. Ну, здорово, классно. Классно. Азартно очень. Да, у нас уже жировки. Мой подвинул, все, выбросай теперь. А, то есть ти правильно. Я правильно. Загалом грати у петанк можна будь-де. Головне мати з собою знаряддя та знайти більш-менш рівну поверхню. Тож найчастіше грають у парках і на траві. Я азартний чоловік, тому мені подобається. Какой-то спокійний азарт, такий не бешений. Да. Бешений. Ну, я з удовольствием прийду зіграти зі своєю сім'єю в парк. Для більшості національна провансальська гра поки що диковинка, але в Україні вже існує федерація, президент якої спеціально прибув на перші в Дніпропетровську змагання. Таке невимушене, але азартне метання куль – вже офіційний вид спорту, тож є професійні гравці, чемпіонати і турніри. Працівники ЗМІ грали переважно вперше. Граю перший раз, впервые, да? Ну, граємо хорошо, вже счет 11-1. От зараз заработали наші противники, заработали 2 очка. Ну, а зараз продовжуємо грати. У турнірі перемогли наші колеги із 51-го каналу. Дев'ятка взяла бронзу. Сергій Філіпов, Тарас Іванов, новини 9-го каналу.